Ну що ж, трошки більше про електронні черги на кордоні будемо говорити із виконуючим обов'язки генерального директора українського державного підприємства «Укрінтеравтосервіс» Романом Копачем. Добрий день. Добрий день. Дуже крута ініціатива. Знаєте, от як журналіст скажу вам, що у нас є вічні теми, це які от наболівші. Це стан доріг і черги на кордоні. Це завжди воно, на жаль, присутнє. І от зараз, я думаю, ця електронна черга допоможе трошечки з чергами на кордоні розібратися. Ну, сподіваємося, що так вийде. Розкажіть нам трошки, власне, відколи цей проект був запущений, які вже стадії пройшли, і от зараз, я так розумію, заключена стадія вже втілена в реальність. Проект взагалі-то триває вже досить давно. Він почався з ініціативи уряду, з ініціативи Закарпатської обласної державної адміністрації з приводу вдосконалення перетину кордонів. І впродовж останніх, напевно, десь півтора, а може навіть і більше років, цей проект вже триває. Безпосередньо і так активно цим проектом ми займаємося десь, ну, вже, мабуть, рік і, мабуть, трошки більше. За цей час, ну, вдалося вдосконалити багато моментів, які в нас відбувалися на нашому підрозділі в ЧОПі, ну, на пункті пропуску ТИСа, де в нас знаходиться сервісна зона. І на цьому, ну, детальніше, якщо там сказати, просто-напросто ми покращили там побутові умови, покращили там сервіс перебування водіїв, харчування і так далі. Теж багато ще є роботи, але в будь-якому випадку ми це все зробили. Але от стосовно електронної черги і стосовно там онлайн-бронювання, то це відбувалося впродовж десь, напевно, останніх кількох місяців. Ну і зараз наша робота вже перебуває на фінальній стадії. Фактично зараз ми вже запускаємо дистанційне бронювання, фактично запускаємо можливість заздалегідь забронювати собі прибуття до пункту пропуску. Якщо ще десь місяць назад це все таке виглядало там напів, скажімо, фантастичним, то десь на даний час воно вже там набрало таких реальних обрисів. Ну, буквально впродовж, напевно, наступного тижня це вже все відбудеться якби офіційно, і тоді можна буде кожен водій там чи перевізник зможе зареєструвати свій транспортний засіб для, ну, комфортного і заздалегідь прибуття до пункту пропуску. Я так розумію, Закарпаття унікальна в цьому плані область? Закарпаття саме по собі унікальна область, але в даній ситуації оце от онлайн-бронювання, ну, мабуть, відбувається в Україні вперше. Це дуже круто. Чи є якісь перспективи, що так буде не тільки на одному пункті пропуску? Давайте почнемо з малого, а далі будемо бачити. Наполеонівські плани, так би мовити. Так, дивіться, от ви сказали, що зараз для водіїв там буде більш комфортне перебування. В якому плані? Що це? Там багато видів сервісу існувало і до того часу. На даний момент ми просто-напросто вдосконалили і інтернет, покриття Wi-Fi, ми вдосконалили роботу сангігієни, як би це там правильно сказати, так. Санітарних вузлів, тобто розширили їх, вдосконалили, зробили, ну, реально такими придатними для, ну, такого, скажімо, нормального користування. Є пункт громадського харчування, є готель, є можливість десь там поруч придбати якісь продукти харчування чи засоби гігієни, тобто магазини там, в принципі, є. Як я вже говорив, реально є багато роботи, але тим не менше ми не зупиняємося і продовжуємо це все робити. Ну і найголовніше, ми працюємо в напрямку зменшення черг на дорогах і попереднього бронювання, власне, заїзду на сервісну зону з тим, щоб забрати машини з обочин, покращити ту саму екологію, покращити безпекову ситуацію. Та десь приблизно отак. Якщо говорити про електронну чергу, то, можливо, там є якийсь часовий проміжок, от як обрати час, за яким так вже можна йти і бронювати своє місце? Значить, підготовлена програма онлайн, власне, програма онлайн-бронювання, за якою кожний користувач цієї програми може, відкривши її, вибрати собі час, дату і час перетину, ну, може, не перетину, і дату і час прибуття до пункту пропуску. З тим, щоб приїхати туди, наприклад, не пізніше, ніж за одну годину, але і не швидше, ніж за добу. З тим, щоб просто-напросто нормальна робота сервісної зони просто проходила в такому звичному режимі, як вона до цього часу і проходила. Тобто нормальний час, скажімо, заїзду і виїзду з сервісної зони там становить приблизно там 20, 22, 24 години, в залежності від того, як працює або суміжна сторона, або наші прикордонники і митники.
Тобто ми не змінюємо нічого, не робимо нічого такого, що може, в принципі, заставити водіїв засумніватися в тій самій, в тому самому онлайн-бронюванні. Єдине, що пробуємо це все зробити для вдосконалення і покращення того таки сервісу і перебування. Ну і, як я вже говорив, забираємо машини, намагаємося забрати машини з дороги. Тому що, як зараз відомо, там черги перед кордонами, перед пунктами пропуску дуже просто великі. Надзвичайно великі. Так і дуже великі. Ну, а дивіться, чи є вже якісь перші відгуки? Чекаємо. Чекаєте. Ну, я думаю, вони ми відкриті до співпраці, ми відкриті до вдосконалення, ми відкриті до роботи із перевізниками, із державним органом. До критики. Стараємося, і до критики. Стараємося, власне, стараємося, ну, просто-напросто слідкувати за побажаннями користувачів того сервісу. Дуже гарно вам дякую за те, що завітали сьогодні до нас. Можливо, наостанок закарпатцям щось побажаєте. Гарного настрою. Ну, і найважливіше – це, звичайно, перемоги. Дякую, гарно вам. Вам так само і настрою, і перемоги всім нам. Дякую. Я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися із виконуючим обов'язки генерального директора українського державного підприємства «Укрінтеравтосервіс» Романом Копичем. На цьому програму завершую. Бережіть себе і своїх близьких. Бувайте! Сучасний сервіс для водіїв вантажівок запрацював на україно-угорському кордоні. Електронна черга перетину кордону – це суттєве зменшення простою вантажівок та прогнозований час перетину кордону. Як скористатися послугою? Крок 1. Відкрийте в інтернеті сторінку сервісу черга.онлайн. Крок 2. Оберіть серед переліку пункт пропуску, через який маєте намір проїхати. Крок 3. Внесіть до електронного віконця запитувані дані – номер ліцензії, номер автомобіля, номер вашого телефону. Крок 4. Оберіть дату і час бронювання із запропонованих вільних годин. Крок 5. Підтвердіть бронювання, увівши у виділений рядок шестизначний код, який ви отримуєте на вказаний номер телефону. Опісля онлайн-реєстрації водій вантажівки прибуває до зони очікування перед контрольно-пропускним пунктом у визначені і зарезервовані сервісом терміни. Також сервіс визначає місце паркування під конкретну вантажівку і час очікування в черзі на виїзд. Перебування стає зручним завдяки сервісній зоні, де водії можуть скористатися усіма зручностями. Отож, плануй, бронюй, проїжджай!